Отже, друзі, коротеньке відео. Коротеньке відео. Вишиванку зняв, щоб ну, не запацюрити, бо вишиванку. Ну, хто мене питає, скільки вишиванка коштує в Сполучених Штатах, я, чесно кажучи, не знаю, я в Сполучених Штатах її в сувенірному якомусь магазині не купляв. Цю вишиванку купляла для мене моя дорогенька, зробила мені такий подарунок. Коштує вона в Україні приблизно $200. Вона не дешева, вона ручної роботи, львівської майстрині. Дуже робота мені подобається, дуже мені подобається, як гарно це зроблено. І мені такі, тоді більш якби геометричні візерунки дуже подобаються. І потім ми у цій же майстрині потім придбали вишиванку для моєї дорогеньки. Тобто моя дорогенька подарувала мені вишиванку, а я подарував їй BMW. Це у нас такі подарунки одне одному на весілля, яке потім ще буде. Я сподіваюся, що я ну, ніякі репані совки з цього ще сильніше репнуть. І, до речі, про совків. Щоб ви не думали, що я повністю вільний там, від совковості, все таке і інше. На жаль, я не народився в якоїсь британської або американської сім'ї. Може, на жаль, а може, на щастя. Ніхто ж не знає, да? Як Бог сказав. Як доля прокладена людині. І в мене теж є залишки. В мене теж є залишки совковщини. І іноді вони там десь сидять, але іноді вони виходять на поверхню. Наприклад, коли я не можу вже більше стриматися, я починаю людину там обзивати, то це щось таке совковське є. Ну, знаєте, американці теж можуть відкрити пельку і теж дуже добре пообзиватися. І совка в них ніякого нема. То я, в мене я підозрюю, що це не завжди пов'язано з совком. А от зараз в мене був випадок. Зараз я знаходжусь на... Дайте виключу двигуна. О, так, мабуть, краще. Зараз я знаходжусь на ері відпочинку на інтерстейті в штаті Флорида. І пішов я, сходив в туалет, помив ручки, виходжу, там є всякі ці автомати. І побачив я автомат з морозивом. О, морозиво, мені щось захотілося. І я підійшов, і так дивлюся, і знайшов таке, бачите? І називається воно Big Mississippi Mud Sandwich. Big Mississippi Mud Sandwich. Mud – це багнюка. Тобто, великий грязєвий сендвіч з Міссісіпі. Отака назва. І я туди $2 запуляв, один за іншим. І дивлюся, що ж воно буде. Бо, ну, бачу, стоїть такий великий такий ящик. Знаєте, як ящик, де морозиво тримають? Білий такий ящик. Якась штучка така зверху. Обрав там, набрав там A4, да, що саме цей сорт морозиво я хочу. Дивлюся, кришка так відкривається, справжній ящик. Відкривається кришка. І така штука, знаєте, оці автомати, я що дітей обманювати. Ну, діти, нещасні діти, вірять, ну, в них оптимізм, вони вірять, що можна зараз щось виграти, да. Кидають туди гроші, і така з трьома оціми лапа така їздить, да, якогось там зайця або... якогось там спайдермена повинна начебто зачепити і витащити. От на такому принципі. Я такий в шоці. Дивлюся, що це буде. А це була не лапа, а це таке кругленьке, як пилосос, таке втягує в себе. І от за цю шкіру, оцю, цей пластик, воно повинно якби втягнути в себе і отак тримати його і доставити до мене. І там все в таких ячейках і там різні вигляді морозива. І ця штука йде, і так обирає, так чітко, так стало, так напроти цієї ячейки, опускається, починає втягувати, я ж чую, в повітря, припіднімає це морозиво, і потім це морозиво не втримується і падає назад. І ця штука пуста. В мене майже інфаркт. Я як радянська людина знаю, що це капець, що мої $2 пропали. Зараз ця штучка пуста приїде, дасть мені пустоту, і все, гуляй, Вася, або шпулі знову $2, або йди відпочивай. Ну все, я такий дивлюся, і очам своїм не вірю. І ще хотів, щоб телефон, забув телефон на втраці, бо хотів телефоном це знімати. Коротше, ви розумієте, що я стою не, вже не мертвий, не живий.
Може, це $2 великі гроші, ну тут справа навіть не в грошах вже, а справа в такому обломі, що ми, нещасне радянське серце, витримати не може цього знущання. Бо, ну, звик, да, що можна щось дати і нічого не отримати назад. Ну, чортові кляті капіталісти, вони поставили туди датчик ваги, скільки воно вісить з морозивом і без. Ця штука зробила якісь там маніпуляції навколо, а при кожному серце моє замирало колишнього піонера її жовтенятки. Ну, бо все, без морозива залишився. Ця штука бере і повертається назад, і знову опускається в тю ячейку. Ну, в цей момент в мене вже зажевріла надія. Вона починає знову смоктати, цю штуку приподнімає, і знову вона падає. Це якесь, ну, знущання над колишньою радянською людиною, яка стояла на лінійках в школі, ну, все, старався, робив все, як казали, і завжди готовий, і всі ці діла. Звітять кострами ці якісь там ночі, чи що там було. Ця штука падає в мене, ну, як серце відриває, розумієте? Вона падає другий раз, і в мене серце знову відривається від всіх там артерій. Я думаю, ну, це вже точно капець. Цей раз же воно не буде повертатися. Ну це взяло цей девайс, піднявся, щось там походив, знову відчув, що нічому на ньому нема, повертається третій раз, а я вже думаю, ну ти чортова пачка цієї грязі місісіпської вже вилазь, якось може перекосили чи що там. І воно його так засмоктало, і витягнуло, і вкинуло, і я вже двома руками і головою туди поліз, і дістав це морозиво, і такий щасливий. Ну і вже йду, і так, і вже мене попустило. А коли тебе вже попускає, то вже і гумор якийсь приходить, да? І я йду так і думаю, боже, який я репатний совок. Як я боявся, що це я туди запулю гроші і нічого не отримую. О. Ну, рекомендую, зараз будемо пробувати, яке воно смачне. Big Mississippi грязьовий сендвіч, мад сендвіч. Blue, що тут? Blue Bunny, це кролятина, бачите там? Сеня, бачите, два вушки, це як... цей зайчик кролик. Все. Ну добре, оце хотів поділитися. Так, отакі, знаєте, етюди такі, знаєте, ото їдеш, начебто нікого не чіпаєш, начебто нічого не предвіщало біди, да? І я кажу, ну я думав, ну інфаркт точно схопить. От. Все. Дякую вам за увагу, гарного вам настрою. Ефір закінчується, все. Дуже коротенький, політики не буде. До наступних етерів.